Христі, ми називаємо нашого митрополита великим. І часто ми думаємо, що ця його велич є пов'язана з тим, що він зробив для нашого народу, для нашої церкви, для людства. Коли попробуємо осягнути все те, що він зробив для нашої культури, мистецтва, нашої історії, то у першій половині ХХ століття, а може і навіть у цілому ХХ столітті, ми не знайдемо нікого, кого б можна було порівняти до нього. Проте, його велич, і ми називаємо його великим, в першу чергу тому, що він мав дуже велике серце. Це серце було переповнене любов'ю, милосердям, співчуттям, переповнене мудрістю. Тому він є великий. У цьому серці він міг помістити не якусь вузьку частину своєї найближчої родини чи найдорожчих йому близьких, знайомих, тих, які добре до нього відносилися, які його шанували. У цьому великому серці завжди знаходили місце ті, які не годилися з ним, які його ненавиділи. Більше того, у тому великому серці містився весь український народ. Митрополит мав цей великий Божий дар. Мати таке велике серце. Дорогі, коли ми роздумуємо над його життям, то та велич його серця, цей великий Божий дар, Бог дав йому через руки, через серце його рідної матері Софії. Це ця особа, про яку ми так мало ще знаємо, але це завдяки їй ми маємо митрополита Андрея. Софія Шептицька була однією з тих нечисленних, хто в той складний час кінця 19 століття міг завжди жити у правді, у справедливості, у милосерді до всіх. То її серце спричинило велич серця її сина. То, дорогі, велика любов до свого народу поширювала серце митрополита Андрея. Адже він ніколи не робив різниці між Сходом і Заходом, між північю і Півднем. Більше того, його серце навіть сягало поза межі українського народу. Так як ми чули нині у цій його молитві за наш народ, він там говорить про те, що правдивий християнин повинен любити всі народи. Будучи патріотом своєї рідної землі, мати любов до всіх. А в кінцевому, дорогі, результаті, через велич серця митрополита, ми доходимо до того, хто чи задля якого він присвятив ціле своє життя задля Господа Бога. То, дорогі, в щоденному житті митрополит Андрей керувався словами Святого Євангелія. Але не просто на словах. Але кожен його вчинок відображував те, що він пізнав у Святому
Євангелії. Це була книга, яку він щоденно читав, над якою він щоденно роздумував, яку щоденно намагався впроваджувати в практику. Дорогі, розповідають очевидці, які жили, молилися з митрополитом Андреєм, йому допомагали, а я мав це щастя, щоб бути у монастирі, де ще застав і в підпільні часи, і вже коли наша церква мала свободу, наших монахів, які були дуже близько митрополита Андрея. Одним з тих найближчих його, як ви іноді бачите на фотографіях, біля хворого митрополита завжди є такий монах, який його супроводжує, який йому завжди допомагав. Це був брат Атанасій Кольбенко, який пізніше став отцем Атанасієм Кольбенком, який пережив часи переслідування, звичайно, не дожив до вільної України, але був одним з тих, хто день і ніч, дослівно, 24 години був біля митрополита Андрея. Отже, ці очевидці розповідали, що митрополит Андрей ніколи не кидав слів на вітер. Кожне його слово мало якесь значення і вагу. Це його слово завжди випливало з Божого слова. Тобто, коли ми кажемо про ту мудрість митрополита Андрея, то це не є людська мудрість, що він був такий дуже вчений, дуже освічений, хоч і це правдою є також. Однак не ця мудрість. Ця мудрість, яка походила зі Святого Євангелія, від самого Христа, від Божої мудрості. То, дорогі, те велике серце було здатне прийняти цю мудрість. Нині, дорогі, коли ми вшановуємо пам'ять митрополита Андрея, то це робимо не для того, щоб якимось чином віддати йому честь чи восхвалити нашого праведного митрополита. Дорогі, це ми робимо для себе. Це ми робимо для нас. Бо ми хочемо, щоби кожен з нас, особливо ви, дорогі хлопці і дівчата, дорога молоді, ви, дорогі діти, були наслідувачами цієї мудрої, великої людини. Щоб ви рівнялися на цю велич, щоб ви стриміли до цієї величі, щоб ви прагнули мати таке велике серце, як він мав. Це є можливо. Бо митрополит молиться за нас. І будьмо переконані, що він прагне поділитися тим своїм великим серцем з кожним і з кожною із нас. Нехай ця нинішня наша молитва буде також молитвою за наш народ. За те, щоб Боже благословення за заступництвом Пресвятої Богородиці, до якої ми нині зверталися, було посеред нашого народу, щоб змінювало наш народ, змінювало нас, щоб те величезне прагнення, яке мав митрополит Андрей, єдності нашого народу, а на жаль, так нам цього бракує, і так ті останні дні показали нам, як у маленькому селі можуть поділитися люди на своїх і чужих, друзів і ворогів. В одній хаті, в однім маленькім селі. Чи не соромно нам має бути, коли ми стоїмо біля цього пам'ятника?
чи говоримо про митрополита Андрея, чи не соромно нам має бути? Особливо це не звертаюся до молоді, а звертаюся до дорослих. Чи дорогі та відповідальність, якою ми так нехтуємо, якою так легко промінюємо, продаємо часто? Чи часом наше сумління не промовить до нас, щоб подивитися на приклад митрополита Андрея, щоб побачити це його велике серце, щоб докорити собі? Думаю, що це можливо є. І ми дуже про це просимо митрополита Андрея. Боже, нам єдність подай за заступництвом праведного митрополита Андрея. Тож, дорогі, нехай Боже благословення буде з нами. Віримо, що митрополит споглядає на нас з неба, і все, що від нього залежить, хоче для нас продовжувати робити, так, як він це за життя робив. Ми віримо, що його слово, яке промовляє до нас через його численні послання, а коли хто їх відкриває, то може направду переконатися, що це слово так, як би було сказане нині. Так, як би він промовляв до нас нині. Тому так дуже заохочую всіх нас, щоб ми часто сягали до слова митрополита Андрея. На кінець ми помолимося молитву за його прославу, адже ще з початку 50-х років 20-го століття розпочався беатифікаційний процес. Він вже знаходиться на стадії такій, що у Ватикані, у конгрегації у справах святих перевіряється одне чудо, яке було здійснене митрополитом Андреєм, воно було зафіксоване у Сполучених Штатах Америки, і це, так би мовити, є вже останній етап до проголошення його блаженним. Ось, так що молимося, щоб якнайшвидше та перевірка пройшла, і щоб Святійший Отець, Папа Франциск, проголосив нам нашого праведного митрополита блаженним. Ось, так що зараз помолимося цю молитву.